Доброго вечора, як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталя Якубсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Тарифи на утримання будинків залишаться незмінними. До певного часу таке рішення ухвалили депутати в ході земельної сесії. Як чиновники нормативи здавали? Пушап-челенджер на плацу 79-ї окремої десантної штурмової бригади. Новий фехтувальний зал у парку Перемоги приймає перші всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат. А далі про ці та інші події докладніше. У рамках робочого візиту до Давосу для участі у Всесвітньому економічному форумі президент України Петро Порошенко зустрівся з президентом Швейцарії Доріс Лотхард. Україна і Швейцарія домовилися прискорити спільні кроки з розслідування злочинів попередньої влади та повернення заморожених активів. Президент України подякував за підтримку Швейцарією територіальної цілісності України, відзначивши її суттєвий внесок в діяльність спеціальної моніторингової місії ОБСЄ та значне фінансування гуманітарних проєктів. Ми чекаємо найближчим часом рішення Європейського парламенту щодо безвізового режиму. І було чітко наголошено, що одразу ж, як Україна отримає право безвізових подорожей до країн Шенгенської зони, Швейцарія також одночасно надасть безвізовий режим для українських громадян. Сторони відзначили успішне проведення засідання спільного українсько-швейцарського комітету з торговельно-економічного співробітництва, а також набуття чинності угоди про виділення Україні кредиту в розмірі 200 мільйонів доларів. Швейцарія визнала очевидний прогрес України щодо реформ. Окремо було зазначено ефективність боротьби з корупцією і в фармакологічній сфері, і в частині державних закупівель, і в частині створення антикорупційної інфраструктури, і судової реформи, яка розпочалася, і макрофінансової позиції, банківського сектору. І було прийнято рішення, яке щойно оголошено, що до кінця січня Україна отримує 100 мільйонів доларів. Сторони також констатували позитивну динаміку інвестиційного співробітництва. Глава української держави запросив швейцарських інвесторів до роботи в Національній інвестиційній раді. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тарифи на утримання будинків в Миколаєві залишаться незмінними, допоки працюватиме робоча група. Так вирішили депутати Миколаївської міської ради сьогодні на засіданні чергової сесії. 14-та сесія Миколаївської міської ради за регламентом була земельною. Однак питання, що аж ніяк не стосувалось земельних, таки було розглянуто. Йдеться про підвищення тарифів на утримання багатоповерхових будинків. Нагадаємо, що 16 січня міськвиконком затвердив підвищення квартплати вдвічі. Це викликало значний резонанс в Миколаєві. Тому перш ніж розпочати розгляд порядку денного, міський голова надав протокольне доручення. Було запропоновано створити робочу групу при департаменті ЖКХ, щоб вивчити це питання і протягом 10 робочих днів, тобто 2 тижнів, повністю доповісти про те, в якому моменті ці є тарифи там необґрунтованими чи обґрунтованими, в якій частині їх можна змінити. До складу робочої групи буде включено по 2 людини від кожної фракції. А от методика розрахунку, як повідомив один з депутатів, знаходиться фактично за 7 печатями. Я вже 2 місяці у зв'язку з зверненнями виборців намагаюся отримати доступ до програми, за якою враховуються подомові, побудинкові тарифи. Мені департамент ЖКГ відповідає черговими відписками. Є зауваження у Ростислава Філевського до роботи 2 сумнівно відомих ЖЕКів – «Центральний 1» і «Забота». Проаналізувавши їхню роботу за останні 3 роки, народний обранець побачив, що вони не виконали жодного суттєвого ремонту в будинках, з якими укладені угоди. Всі ці питання та зауваження міський голова запропонував розглянути на наступній сесії. Однак сесія після цього так і не розпочалась. Виникли ще питання і аж ніяк не земельні. Неоднократно поднимал со мной вопрос по поводу канализации по Севашской дивизии. Вы, наверное, помните об этом, да? Слышали. Да, слышали. Тем более ваши слова с трибуны, там, где вы находитесь, что действительно это надо делать. Фінансування і роботи на цьому об'єкті раніше березня не розпочнуться. Причина – провалені всі тендери. По торгам Севашской дивизии было проведено дважды процедуру закупки по даному об'єкту.
Открытые торги не состоялись. Была начата переговорная процедура. Переговорная процедура не состоялась в связи с замечаниями к претенденту, который участвовал в торгах. Олег Солтус звинуватив Андрія Палька у неправдивій інформації, начебто той запевнив депутата, що тендери проведені. Суперечка ще б тривала, але колеги, депутати, запропонували перейти до розгляду питань порядку денного. Їх планувало 47. Одне з розгляду зняли. В процесі розгляду на наступну сесію перенесли ще одне – про будівництво 16-ї поверхівки на площі суднобудівників. А далі все відбувалось на диво швидко для земельної сесії. Майже за півгодини розглянули половину питань. Коригувань було небагато. То і вони торкнулися ще окремих пунктів і окремих земельних ділянок. По-перше, інженерна 3 – це у нас будівля управління освіти. Де саме там знаходиться гараж, я не знаю. По-друге, якщо взяти 30 квадратів і, умовно говорячи, гараж ширину, за ширину взяти 3 метри, то це 10 метрів в длину. Це якийсь такий парковочний комплекс. Депутат запропонував цей пункт з питання виключити і розібрались з паркінгом на місці. Зауваження врахували, тож і голосували швидко. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Від чиновників до сервісменів такий шлях спробувало пройти головне територіальне управління юстиції Миколаївської області у 2016 році. Про досягнення в минулому та про плани на новий рік розповіли сьогодні під час звіту. Сказано, зроблено. Під таким гаслом минув рік для миколаївських органів юстиції. Всі проекти, які було заплановано, реалізовані. Всі міські та районні органи юстиції ліквідовано. Ми передали в рамках децентралізації реєстраційні послуги на місця від державних реєстраторів, які раніше були в орбіті Мін'юсті, до безпосередньо органів місцевого самоврядування, органів публічного права та райдержадміністрації. Ми запровадили ряд пілотних проєктів, це безпосередня реєстрація немовлят, безпосередньо пологових будинках. Крім того, увагу було зосереджено на підвищенні якості надання послуг громадянам. Запровадження електронних сервісів та електронного документообороту та інтерактивної форми спілкування громадян з управлінням юстиції. Найголовніше наше гасло було, це сказано, зроблено. І саме головне, що ми намагалися, я думаю, нам це вдалося, все-таки перетворитися з державного органу влади на об'єкт і суб'єкт державного сервісу. В 2016 році довідку про місце реєстрації громадянина та свідоцтво про народження вже почали видавати в пологових будинках. А в цьому році планується доопрацювати програму таким чином, щоб мати з немовлям виходили з пологового будинку з усім пакетом документів. Додаткову координацію очікуємо з органами соціального захисту, для того, щоб матуся виходила з пологового, маючи і свідоцтво про народження, маючи документи про реєстрацію місця проживання дитинки, а також маючи і банківську платіжну картку, і всі документи щодо отримання допомоги в зв'язку з народженням, пологом і далі перебування з дитинкою вдома. З метою створення ефективної системи надання правової допомоги в Миколаївській області з вересня працюють 18 бюро, де громадяни можуть отримати безоплатну вторинну правову допомогу. І саме головне, то, що у нас почала робота з 1 сентября, ми маємо право оказувати допомогу по вторинній правовій допомозі, тобто составлення процесуальних документів і представництво в судах. Тобто в даному випадку вже адвокат не треба, штатний юрист наших центрів виконувати ці функції. Ще одною амбітною метою головного територіального управління юстиції на 2017 рік є прийняття пакету законодавства стосовно повернення майна і коштів, отриманих неправомірним шляхом. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Міський бюджет міг би бути багатший на мільйони гривень завдяки оренді земельних ділянок. Про це йшлося на черговому тренінгу для засобів масової інформації у Миколаївському кризовому медіацентрі. Кризовий медіа-центр – майданчик для журналістів, де представники ЗМІ мають можливість зустрічатися та обговорювати актуальні питання. Тема сьогоднішньої зустрічі – прозорість у земельних відносинах. Освітити цю тему, тому що вона важлива для жителів міста, і, по мнению общественников, люди повинні знати о том, куди тратяться їх гроші, їх налоги. Миколаївські юристи зробили вибірковий моніторинг на предмет прозорості в земельних відносинах та своєчасності надходження коштів до міського бюджету. Результатами досліджень вирішили поділитися з четвертою владою. За 2015 рік в казну поступило, в міський бюджет поступило 128 мільйонів. Ну, при цьому задовженість тільки юридичних ліц 16 мільйонів.
по земле, по оплате за землю. У нас очень много юридических лиц, это предприятий, которые не заключают, у них закончился договор аренды, и они договора не заключают, они не хотят платить. І не збираються. Згідно з дослідженнями юристів, основними порушеннями є неподовження договорів оренди землі або взагалі їх відсутність, як, наприклад, у тимчасових споруд. По всьому місту, ну, таких от сооружений десь порядка 300, ну, 293, там, ну, около 300 таких сооружений. Із них практично тільки по 20 є продлення. Вірніше, по 40 є продлення, по остальним договору продлення нету. Всі вони стоять на місцях. До медіа-центру завітали не тільки журналісти, а й ті, хто давно працює у площині земельного законодавства. Я побачив, що общественность юридическая, правовая, озабочена плохой платой за землю в Николаеве, непрозрачностью там каких-то процессов там с платой. И просто пришел, хотел это услышать. Задати вопроси. Юристи зазначають, що проблем можна було б уникнути, якби існував реєстр всіх земельних ділянок. І, звісно, закликають до порядності чиновників та орендаторів. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведення зони проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська не припиняють вогонь по українських позиціях. На усіх напрямках використовують зброю різних калібрів. За минулу добу на Донбасі загалом зафіксовано 41 обстріл. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському з 82-мм мінометів обстріляли в Павлопіль. З гранатомета та стрілецької зброї Павлопіль, Гнутове, Мар'їнку, Водяне, Красногорівку, Широкине. На Луганському з гранатометів та стрілецької зброї Урочище, Шарівкут, Станицю Луганську та Новозванівку. На Донецькому з гранатометів обстріляли Луганське, Опитне, Авдіївку і Миронівське. За минулу добу зафіксовано 41 обстріл, одного нашого військового поранено. Досвіду багато не буває. На Львівщині в навчальному центрі вдосконалюють підготовку особового складу. Докладніше про це в сюжеті наших колег з військового телебачення. У 184-му навчальному центрі на Львівщині відбулася наукова конференція за участю офіцерів оперативних командувань та військово-навчальних закладів. Захід мав дещо незвичний формат і здебільшого проходив на полігоні. Учасники обговорили проблеми підготовки особового складу до бою на різні місцевості та інші нагальні питання. Під час конференції були обговорювалися питання більш дефіцитних спеціальностей, підготовку більш дефіцитних спеціальностей – це снайперів, розвідників, артилерістів, коригувальників. Я рахую так, що чим більше таких конференцій буде проходити, тим краще буде в нас якийсь досвід буде прийматися з других навчальних підрозділів, з оперативних командувань, які також з бойових частин будуть нам давати свої пропозиції щодо підготовки особового складу. Впровадження таких пропозицій сприятиме вдосконаленню підготовки солдат до усіх викликів сучасної війни. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Роман Поронюк, військове телебачення. Захист України – конституційний обов'язок кожного громадянина. Хтось розповідає, а вони роблять. І абсолютно природна річ – створення для патріотів зручних умов, у тому числі побутових. Керівники області та міста Олексій Савченко і Олександр Сінкевич виступили на відкритті їдальні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Голова облдержадміністрації прийняв естафету у пуш-ап-челенджі. Для нього приєднались усі бажаючі, які виконали вправу з віджимання по 22 рази. Олексій Савченко наголосив, що за ініціативи президента, який закликає усіляко підтримувати учасників АТО, цього року в Миколаєві для них буде створений реабілітаційний центр. Я прийняв естафету пуш-ап-челенджа. Це не просто спорт – це підтримка, це пам'ять, це моє ставлення. Хочу всіх запросити, охочих, щоб ми разом показали, що Миколаївщина ще раз є найпотужнішою
націю в нашій державі. Галина Нудищук, телевізійні новини Миколаївщини. Регіональні штаби Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстрували понад 1 064 000 внутрішньо переміщених осіб. Жителі Донецької та Луганської областей продовжують звертатися до міжвідомчого координаційного штабу та регіональних штабів, що розташовані у кожній області, задля отримання допомоги під час переміщення зі сходу України. Так, спочатку проведення на сході України антитерористичної операції з тимчасово окупованої території та районів проведення бойових дій у інших регіонах України розміщено 1 064 000 осіб, у тому числі з Донецької і Луганської областей – 1 041 000 осіб та Автономної Республіки Крим і міста Севастополь – 22 000 осіб. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій постійно вирішують соціально-побутові проблеми цієї категорії громадян та координують дії щодо їх розселення. Місцевими органами виконавчої влади постійно проводиться пошук приміщень, придатних для їх розміщення. На цей час визначено 534 об'єкти різної форми власності, в яких може розміститися 8 000 осіб. Також здійснено заходи щодо облаштування інфраструктури стаціонарних транзитних містечок у Дніпропетровській, Запорізькій та Харківських областях. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У 20 населених пунктах 11 областей України, в тому числі Миколаївській, триває карантин через спалах африканської чуми свиней. Про це повідомили у Державній службі з питань безпеки, харчових продуктів та захисту споживачів. Як повідомляє Українська інформаційна агенція УНІАН, загалом на території України у зоні карантину знаходилось 153 населених пункти, де були зафіксовані спалахи африканської чуми свиней. У 133 з них спалахів хвороби вже не виявлено. На даний час карантин триває у населених пунктах Одеської, Полтавської, Миколаївської, Київської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Житомирської, Закарпатської, Луганської та Харківської областей. В інструкціях Міністерства аграрної політики та продовольства щодо профілактики та боротьби з африканською чумою свиней вказано, що у ці населені пункти заборонено ввіз та вивіз тварин, кормів, продукції рослинництва. А також неможливо пересуватися транспортом, торгувати м'ясом та проводити виставки тварин і рослин. Також на 2017 рік основними зонами ризику повторних спалахів та розповсюдження африканської чуми свиней експерти називають Південну та Центральну Україну. Нагадаємо, з 2012 року, коли вперше зафіксували африканську чуму свиней, на території України було помічено 153 випадки зараження тварин. З листопада минулого року Білорусь заборонила ввіз української свинини. Заборона також розповсюджується на м'ясо диких кабанів, мисливські трофеї, корми та кормові домішки для тварин рослинного та тваринного походження, а також корми для котів та собак, що не пройшли термічної обробки. 19 січня православні святкуватимуть Хрещення Господнє або в народі Водохреща. Обов'язковим атрибутом цього свята є купання в ополонці. Далі кілька порад для тих, хто ризикне стрибнути в крижану воду. Купатися слід в спеціально обладнаних ополонках біля берега, бажано поблизу рятувальних станцій під наглядом рятувальників. Такі ополонки спеціально обладнають на річках у великих містах напередодні свята Водохреща для масового купання громадян. Перед купанням в ополонці необхідно розігріти тіло, зробивши розмінку-пробіжку. Для зміцнення імунітету і можливості переохолодження необхідно випити гарячий чай. Краще використовувати зручне взуття. Занурюватись найкраще по шию, не мочити голову, щоб уникнути рефлекторного звуження судин головного мозку. Ніколи не пірнайте в ополонку вперед головою. Стрибки у воду і занурення в воду з головою не рекомендується, так як це збільшує втрату температури і може призвести до шоку від холоду. При вході у воду перший раз намагайтеся швидко досягти потрібної вам глибини, але не плавайте. Не перебувайте в ополонці більше однієї хвилини, щоб уникнути загального перехолодження організму. Після купання розітріть себе махровим рушником і надягніть сухий одяг. На Миколаївщині на базі амбулаторії сімейної медицини запрацювала перша в області сольова печера. Відтепер сольотерапія доступна жителям Галицинівської громади. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Відкриття сольової кімнати на базі Галіцинівської амбулаторії сімейного типу стало можливим завдяки спонсорській допомозі, а також депутата місцевої та обласної рад. Облаштування сольової печери обійшлося у 180 тисяч гривень. Вже із першого дня роботи медики закладу готові приймати на оздоровлення місцевих мешканців. Перевага в основному буде йти на дітей молодшого віку, тому що зароджується життя тільки з молодих, буде відноситися до дітей. Буде лікуватися чи оздоровлюватися не тільки населення, чи діти нашої Галицинівки, а й об'єднаної громади. Складено буде графік, складено буде підвоз дітей. Для того, щоб пройти оздоровчі процедури, слід записатися на прийом до терапевта. Після огляду лікаря за відсутності протипоказань призначить лікування. Процедура абсолютно безкоштовна. Це теж дуже важливо, що можна бути здорові, зараз буде ставлен графік, і можна бути здорові максимальне кількість, в першу чергу, дітей, потім і взрослих. Ну, це дійсно событие, я думаю, що событие всеукраїнського масштабу, тому що дійсно перша в Україні сільська така організована сольова пещера. Спелеотерапія застосовується для лікування хворих з бронхіальною астмою та іншими захворюваннями органів дихання, гіпертонічною хворобою, захворюваннями суглобів. Принцип в тому, що частинки повареної солі попадають в дихальні шляхи, знижують реактивність організму і впливають на захисні функції організму. Медичний заклад прийматиме на оздоровлення в сольовій печері не лише мешканців села Галіцинове, а й жителів усієї об'єднаної територіальної громади. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вперше відбувся літературний вечір, на якому поети обговорили та висміяли проблеми міста і його жителів у віршованій формі. Про які саме події говорили на сатирнику та хто з миколаївських посадовців став, так би мовити, зіркою. Далі в сюжеті. Сатирник – це своєрідний літературний сатиричний огляд подій в Миколаєві за 2016 рік. Організував проєкт відомий миколаївський поет, режисер і творець Євген Уманов. Також до нього долучилися і миколаївські письменники, серед яких Ксана Коваленко, Джияна Морозенко та директор дитячого містечка «Казка» Юрій Любаров. Да, это совершенно разные люди, которые, ну, мы как бы иногда общаемся, иногда там, но смысл именно в том, что у нас, наверное, даже разные взгляды на какие-то события, которые происходят в Николаеве, и поэтому это, наверное, будет как раз и интересно, то есть мы со всех сторон попытаемся обыграть иногда даже одни и те же темы в разных стихах, наверное, это будет забавно. Бачення проблеми поетом значно відрізняється від того, що зазвичай транслюють на телебаченні або друкують в газетах. Кожен учасник повинен був написати сатиричний твір про гучні миколаївські події, призначення, рішення. Порушували гострі актуальні проблеми сфери ЖКГ, бездомних собак, сміття, резонансні або смішні випадки в житті міста. От нас буде відзив на таке дуже занятне событие в городе Николаеве, когда трое Дедов Морозов избило депутата, вот, что вызвало большой резонанс в интернете, вот, что якобы наконец-то мы увидели, что плохие дети, вот, возможно, или плохие люди все-таки получают по заслугам. Як виявило, жартувати про наболіле та ще й віршами миколаївці вміють. На літературному вечорі поети не залишили без уваги жодну резонансну подію або проблему. Ну, про ОСМД, вот, печально известное. Ну и как все про собак, вот, потому что про них не говорить невозможно, если говорить о Николаеве. Вроде не бездельники и могли бы жить, им бы только ЖЕКи взять и отменить. Після закінчення літературного дійства організатори оголосили, що такий сатиричний звіт про події в Миколаєві тепер відбуватиметься щорічно. Також в планах залучати ще більше поетів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І нещодавно відкритий фехтувальний зал, розташований у парку Перемоги, прийняв перші всеукраїнські змагання серед кадетів в класі шабля. 80 учасників з різних областей України вирішували, хто саме поїде фехтувати на чемпіонат Європи. Після урочистого відкриття фехтувальної школи президентом Петром Порошенком Миколаїв в прямому сенсі став столицею фехтування. Змагання такого масштабу в місті Корабелів відбулися вперше. Сьогодні проходить чемпіонат України по кадетам. Сьогодні лічний, завтра командний. 5 областей і город Київ. Тому достатньо великі змагання. Можу сказати, що сильно багато учасників. Спочатку починають мальчики, а потім дівчатки.
З новою фехтувальною школою миколаївські спортсмени отримали не тільки нові можливості для тренувань, а ще й неабиякі перспективи для участі в міжнародних турнірах, що в свою чергу виводить наших спортсменів на зовсім інший рівень. Це у нас соревнования, одні з останніх, не одні з останніх, а останні українські соревнования среди кадетов, по которым отбирается состав на чемпионат Европы и чемпионат мира. В этом году так получилось, что и чемпионат Европы, и чемпионат мира будет проходить в Болгарии, в городе Пловдив. З 80 учасників відбіркового етапу представляти Україну на міжнародному рівні поїде лише 8 спортсменів-кадетів, 4 хлопця та стільки ж дівчат. Залишилось тільки визначити кращих. Да, я хочу победить. Занять первое место, это все хотят тут. Но победить сильнейший. Тренировались долго, готовились ко всему. Ой, я каждый день ходила на тренировки, это было очень тяжело, по 3 часа, по 4 в зале. Но я все-таки постаралась хорошо подготовиться, это мои первые соревнования. До речі, 8 фехтувальних доріжок в залі та наявність трибун дозволяють Миколаївській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з фехтування організовувати навіть міжнародні турніри та змагання. Як відзначив президент України Петро Порошенко, це краща фехтувальна школа в державі. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами сьогодні поділитись. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, про них розповімо вже у наступних випусках ТНМ. Я ж на завершення бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!